Наша героїня Юлія уже 2 роки обживає власну майстерню. Ці старовинні книги, чиї сімейні реліквії отримують новий подих та вигляд, а ще іноді вони зберігають секрети. Ви як забираєте просто цю шкіру, там завжди щось дуже цікаве всередині таїть сама палітурка. Можна знаходити в цих палітурках якісь любовні листи стародавні. Ну, якщо вона більш-менш збережена, ну, дуже багато різних речей, і монетки ховали. Аби відреставрувати книгу, потрібно пройти декілька етапів. Спочатку майстриня пильно досліджує кожну сторінку, щоб віднайти грибок. Якщо його знаходить, то паперову основу без обкладинки залишає у термокамері із хімічними речовинами. Буде знаходитися десь приблизно тиждень для того, щоб головне не переборщити, це теж важливо, для того, щоб знищився грибок. А от на самих шкіряних обкладинках діри залишають шкідники. Ця палітурка належить требнику Петра Могили ще 17 століття. Юлія його відновила, використовуючи інструменти, які виготовляла власноруч. Адже середньовічне приладдя можна віднайти лише в антикварних магазинах. Втім, тут від їхнього різноманіття розбігаються очі. Ще робили довгі ролики, ну це такі ролі, для того, щоб робити тиснення по шкірі, тобто з опором на плече. А от найдревніший інструмент у майстерні – це гільйотина, щоправда не та, яку у середньовіччі використовували для смертної кари. Це машина для обрізання книжкових блоків. Фактично у неї тільки одне призначення. Ну, неї можна ще затискати, але це не дуже зручно. У неї одне призначення – просто відтинати папір. Можемо зараз спробувати. Її майстриня забрала просто з пункту прийому металобрухту. Втім, окрім реставрації, дівчина створює власні книги, але у різних історичних стилях – готичному, романському чи візантійському. Сніжана Палащенко, Іван Мазуренко, «Правда наживо», телеканал НТА.